вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітаю, мої любі! Ми на каналі «Сім нот свята». Сьогодні 2 жовтня і свої прекрасні 50 святкує Антосик Людмила. Вітання лине до міста Суми від люблячої матусі. Моя найдорожча донечко, сьогодні тобі виповнюється прекрасних 50. Я не можу не пригадати, як вперше тримала тебе на ручках, як ти виросла з маленької дівчинки в мудру, сильну і прекрасну жінку, каже матуся. Моє серце переповнено гордістю та любов'ю до тебе. Ти завжди була для мене великою радістю та натхненням, бо твоє тепло, чуйність, доброта і вміння любити робить цей світ кращим. Ти світло в нашій родині, і я вдячна долі за те, що маю таку чудову донечку. На цей важливий день я хочу тобі побажати, моя рідна, найголовнішого – бути завжди здоровою, щоби спокій панував у серденьку, гармонія у душі. І нехай у твоєму житті буде ще більше радісних моментів, нових прекрасних звершень і щасливих прекрасних митей. Пам'ятай, що скільки б років не минало, каже матуся, а я завжди з тобою поруч. Люблю, підтримаю, незалежно від того, скільки тобі років. Тож приймайте, пані Людмило, щирі вітання від найдорожчої людини і нехай пісня від матусі прикрасить сьогодні ваше чудове свято. Летіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літає, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять руки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, щоб весна в буйнім світі у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доля!